Всім привіт! Ви на каналі найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас два прохання. Перше це поставити вподобайку, якщо вам сподобається це відео. А друге написати коментар, зробити репост та підписатися на канал. Крім цього, хочу вам повідомити. Наступний випуск буде на каналі у неділю ввечері. Приємного перегляду. Українські радіотехнічні війська з початку агресії Росії почали інтенсивно оновлюватись у технічному плані. Постійно закуповуються та модернізуються РЛС, вводиться в дію автоматизована система бойового управління. Техніка радіотехнічних військ ретельно доглядається і проходить необхідне поточне обслуговування та ремонт. На сьогодні підрозділи радіотехнічної розвідки укомплектовані технікою на 100% до штатної потреби. При цьому 30% цієї техніки це сучасні новітні зразки вітчизняного виробництва нові або модернізовані, що за своїми тактико-технічними характеристиками переважають більшість закордонних аналогів. Державна програма переозброєння передбачає, що до 2026 року радіотехнічні війська матимуть 100% новітнього та глибокого модернізованого озброєння. Засоби радіотехнічні Розвитки повітряних сил Збройних сил України постійно експлуатуються і розвиваються, також триває і процес цифровізації та автоматизації засобів РТВ. Вже зараз робочі місця операторів станції автоматизовані, мають новітні засоби зв'язку і передачі даних, обладнані системою підігріву і кондиціонування. Україна і Франція підписали контракт на будівництво п'яти кораблів для потреб Державної прикордонної служби України, виробництво яких буде зосереджено у Миколаєві. Угоду підписали французька суднобудівна компанія Океа та українська компанія Нібулон. Загалом українські прикордонники отримують 20 таких кораблів, 15 з яких побудують у Франції. Передача першого судна відбудеться в Одесі. Планується, що його спустять на воду вже 9 грудня. У січні 2022 року екіпаж судна пройде спеціальну перепідготовку з французькими спеціалістами. Реалізація проекту стала можливою завдяки підписанню у 2019 році рамкової міжурядової угоди між Україною та Францією. Загалом вона передбачає кредитування урядом Франції та провідними європейськими банками будівництва французьких кораблів на суму 136,5 мільйонів євро з локалізацією частини виробництва в Україні. Наголошується, що завдяки угоді Україна зможе не лише створити потужний флот для Державної прикордонної служби, а й підняти потенціал українських компаній на європейський рівень. Підрозділи Збройних сил України, що виконують завдання в зоні проведення операції Об'єднаних сил, справді мають на озброєні протитанкові ракетні комплекси FGM 148 Джевелін. Як повідомив командувач операції об'єднаних сил, ми укомплектовані джевелінами. Підрозділи постійно вивчають варіанти дій на найбільш загрозливих напрямках. У разі потреби ми готові їх застосувати. Також він розповів, що підрозділи зі складу операції об'єднаних сил відпрацьовують усі варіанти розвитку подій, за яких може відбутись бойове застосування Джевелін. Мова, який можливе пряме вторгнення частини армії Росії на північній ділянці кордону з Україною, так і про перехід в наступ гібридних підрозділів армії Росії на окупованому Донбасі, наприкінці жовтня 2021 року, стало відомо, що під час підготовки операторів протитанкових ракетних комплексів було проведено мінімум 30 пусків джевелін на дистанцію понад 4 км. Черговий літак Державної служби з надзвичайних ситуацій прибув для відновлення на державне підприємство завод 410 цивільної авіації. На завод прибув другий літак ан 30 вп у рамках виконання договорів на проведення регламентних робіт для потреб Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Таким чином, наразі на київському заводі обслуговуються одразу три машини ДСНС України. А саме два пожежних літаки Ан-32П та єдиний літак повітряного спостереження та аерофотозйомки ДСНС Ан-30. Нагадаємо, перший з пожежних літаків прибув на завод 410 цивільної авіації на початку минулого місяця. Вже 11 листопада цього року держпідприємство оприлюднило світлини з інформацією про ремонт двох літаків ДСНС. Варто додати, що окрім цього, на сьогодні на підприємстві триває відновлення трьох літаків Збройних сил України та літака повітряного спостереження та аерофотозйомки Ан-30 для військово-повітряних сил Болгарії. Укрзалізниця отримала п'ять нових копейних пасажирських вагонів, придбаних за кошти державного бюджету. Зазначається, що загалом у 2021 році компанія отримала 10 зі 100 запланованих нових вагонів вітчизняного виробництва за умовами контракту та згідно з домовленостями з заводом-виробником підприємством Крюківський вагонобудівний завод. До кінця року передбачено отримати ще 10 нових вагонів. Десять купейних вагонів курсуватимуть на найдовшому в країні маршруті, що поєднує 16 міст. Маршрут потяга No56 Маріуполь Рахів був розроблений спеціально для нового графіка пасажирських перевезень. Спальні вагони також курсуватимуть по обороту у складі потяга №77-78 з сполученням Харків Маріуполь. Вагони мають збільшений обсяг багажного відділення, а також покращене освітлення. Всередині кожного купе встановлений пульт регулювання освітлення з чотирма режимами, індикатором зайнятості вбиральні та кнопкою виклику провідника. Вагони також оснащені екологічно чистими туалетами, системами відеоспостереження у загальних зонах вагонів, системою сучасного кондиціонування повітря, розетками та usb портами сигналізацією у кожному пасажирському купе. Поблизу окупованого Криму перевіряли готовність важкої артилерії а саме підрозділу, який оснащений гаубицями два шістдесят п'ять мстав що входять до складу угрупування військ південь. Підрозділи відпрацювали взаємодії з іншими силами угрупування військ та нові тактичні прийоми ведення бойових дій. Тактичне навчання артилерійських підрозділів провели на одному з військових полігонів у Херсонській області, як наголосив командувач Об'єднаних Сил Збройних сил України. Підрозділи насамперед мають вдосконалити спроможність вчасно та адекватно реагувати на військову небезпеку з морського узбережжя, за словами командувача, навчання мали на меті підвищити рівень навченості та професійної підготовки особового складу. Як він підкреслив, ми перевіряємо нашу готовність до бойових дій у різних сценаріях, і дуже приємно, що особовий склад вкладається у визначені терміни. Наразі саме ці якості їм знадобляться під час виконання бойових дій. Підготовчі і практичні дії щодо виявлення та знищення десанту умовного противника, військовослужбовці відпрацьовують щотижня та включають не лише тренування та високу готовність важкої артилерії. Безпілотні ударно розвідувальні комплекси Барактаті підвал безперервно застосовуються на тимчасово окупованих територіях України для спостереження за діями російських окупаційних військ, але діють лише в межах визначених міжнародними домовленостями, як заявив командувач операції Об'єднаних Сил. Барактари постійно працюють, але працюють, як це визначено всіма нашими угодами, не заходячи на непідконтрольну територію для ведення розвідки спостереження за діяльності противника. Вони пробують протидіяти барактарам, але на даний момент всі одиниці, які в нас є на озброєнні, успішно виконують задачі. При цьому він повідомив, що безпілотні комплекси, котрі стоять на озброєнні Збройних сил України, працюють вкрай ефективно при виконанні своїх розвідувальних завдань завдяки сучасним технологіям. Як він додав, ми чітко вивчили всі об'єкти противника з тієї сторони, угрупування позиції, склади, ускупчення й техніки, чудова машина, яка при відповідних погодних умовах дає нам можливість спостерігати за Діяльністю противника. Міністерство цифрової трансформації підписало меморандум про взаєморозуміння з американською компанією Apple. Зазначається, що Україна стане другою країною у світі, яка проведе перепис населення у співпраці з Apple. Відзначимо, що перший, поки останній перепис у незалежній Україні відбувся у 2001 році. Тоді нарахували 48 мільйонів 457 тисяч українців. Наголошується, що цифровізація є безумовним пріоритетом української держави. Першою країною, яка провела перепис за підтримки Apple, були Сполучені Штати Америки. Як це зроблять в Україні, ще невідомо. У Сполучених Штатах Америки компанія Apple надала більшу частину техніки в оренду на кілька тижнів. Українська компанія Нова пошта впроваджує роботів на сортувальних терміналах вже роботизовано зони вантажних та дрібних відправлень на 20 сортувальних центрах, і до кінця року вони з'являться ще на 10 об'єктах. Залежно від ваги посилки, компанія використовує різні види роботів. На зонах сортування дрібних відправлень до 2 кілограмів використовується роботрейн, який складається з двох секцій. Це власна розробка нової пошти та українського виробника, налогів які немає в Україні. Працівник викладає посилку на роботи, які відвозить її до сканеру та переміщує в бокс, який відповідає за певний географічний напрямок. Працюють роботи на спеціальній платформі з монорельсу, яка одночасно служить їх зарядкою. Використання таких роботів дозволило збільшити продуктивні сортування дрібних посилок у два рази. Наразі працюють 272 таких робота. Для сортування відправлень до 30 кілограмів використовуються роботи-піруети української компанії. Таку назву вони отримали, оскільки можуть обертатись навколо своєї осі. Майно порту Ольвія 1 грудня передали в концесію катарській компанії інвестиції оцінюють у 3 мільярда 400 мільйонів гривень. Так, на 35 років концесію Q terminals Ольвія передали майно державне підприємство стивідорна компанія Ольвія і відповідне майно адміністрації морських портів. Згідно угоди, протягом шести років концесор повинен зберегти робочі місця для працівників підприємства. Також існує вимога про максимальне залучення для роботи в порту українських громадян. Крім того, коштом катарської компанії планується будівництво нового тунелю під залізницею у корабельному районі у Миколаєві. Інвестицію оцінюють у 80 мільйонів гривень, як заявили у Міністерстві інфраструктури. Ми залучаємо в порт Ольві гарантовані інвестиції у розмірі 3 мільярда 400 мільйонів гривень. Майже половина цих коштів буде спрямована на розбудову порту вже у найближчі 3,5 роки. Гірські піхотинці зі 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади відпрацювали бої у місті в прифронтовому селищі Широкиному. Тренування особового складу та вивчення необхідних елементів бою в умовах урбанізованої місцевості відбулось з використанням пейнтбольного обладнання. Бійці у спеціальних масках та озброєні пейнтбольними маркерами тренувались у прибережній частині селища. Прислужба військової частини не розкрила детали тренувань армійців, що відпрацювали ряд елементів тактики міського бою. Як написали воїни про тренування, я воїн, я щомиті готовий знищити ворога в горах, в степах, в лісах і будь-де де це потрібно. Ці слова є частиною кодексу гірського штурмовика і особовий склад Закарпатського легіону ще раз довів, що свято дотримується цього правила. У Збройних силах України тренування бої в урбанізованій місцевості відбуваються на постійній основі у навчальних центрах та полігонах. На заході України запустять виробництво зеленого водню з відновлювальних джерел енергії з подальшим зберіганням в українських газосховищах і транспортуванням України Європейського Союзу. Про це йдеться у підписаному національною акціонерною компанією Нафтогаз України та акціонерним товариством Укртрансгаз меморандумом про порозуміння у межах реалізації цього проєкту. Документ передбачає вжиття заходів зі збільшення обсягів виробництва відновлювальної електроенергії та налагодження виробництва зеленого водню в Україні. Також йдеться про облаштування потужностей зі зберігання водню у підземних сховищах України та Центральної Європи, модернізацію газотранспортної інфраструктури для забезпечення транспортування водню. Виробництво водню є сезонним бізнесом. і Європейські партнери розраховують на можливості українських підземних сховищ газу щодо зберігання суміші чи в перспективі чистого водню. Відтепер до переліку цих компаній додались і українські. Компанія Нафтогаз України, оператор газосховищ України Укртрансгаз, оператор ГТС України, також Екооптіма, найбільший оператор вітроелектростанцій та сонячних електростанцій на заході України. Український супутник Січ 230, виготовлений на конструкторському бюро Південне у місті Дніпро, успішно пройшов усі заплановані випробування та готовий до відправки на пускову базу в американському штаті Флорида. Повідомляється, що відправлення з Дніпра до Сполучених Штатів Америки відбудеться найближчими днями. У Сполучених Штатах будуть проведені роботи з підготовки супутника до запуску та його стикування з ракетою носієм. Запуск супутника заплановано на 10 січня 2022 року. Січ 230 запланований до запуску український супутник оптико електронного спостереження Землі. Спочатку розроблявся під назвою Січ 21 потім він був перейменований у Січ 230 Супутник Січ 230 розробляється в рамках Національної космічної програми України. І призначений для отримання цифрових зображень поверхні землі у видимому та інфрачервоному діапазонах довжин електромагнітних хвиль і передачі інформації отриманих зображень наземному інформаційному комплексу космічної системи. Завершують ремонт дороги у серці Карпат траси Р-21 долина Хуст. Підсумовуємо будівельний сезон на одній з найважливіших магістрали Івано-Франківщини дорозі Р-21 долина Хуст. Тут фінішує поточний середній ремонт. Наразі влаштовано 45 кілометрів верхнього шару щібенево-мастикового асфальтобетону, нанесена осьова та краєва розмітка, влаштована водовідвідні лотки на спусках підйомах, поглиблено кювети, розширено та зміцнено узбіччя, автошлях Р21, долина Хус» перетинає Івано-Франківську та Закарпатську області, його оновлення, поштовх не тільки для розвитку туризму, а й загалом економіки краю. На Полтавщині вантовий міст у місті Кременчуг будує 170 людей. 13 сталевих труб вже занурено на лівому пілоні мосту через річку Дніпро у Кременчуці, діаметр кожної 2 метри, максимальна глибина, на яку будуть влаштовані труби майже 50 метрів. Труби сформують фундамент для одного із двох пілонів мосту. Висота цього пілону сягатиме 115 метрів. Над будівництвом вантового мосту спільно працюють турецькі та українські фахівці. Всього в команді підрядника понад 170 осіб. Для їхньої роботи та проживання збудоване мобільне містечко. Завершено монтаж бетонного заводу поблизу мосту. Всі системи успішно протестовані. Завод готовий до випуску бетону для будівництва штучної споруди. Довжина ансамблю нового мосту становитиме понад 3 км. Штучна споруда буде вантовою, і матиме чотири смуги руху по дві в кожному напрямку. Вантовий міст підходами будуватиметься паралельно до Крюківського. На правому березі Дніпра він виходитиме на набережну, де сполучатиметься з трасою 08 Бориспіль Маріуполь. Відремонтовано 12 кілометрів до майбутнього пункту пропуску Нежинковичі-Мальховіце на дорозі Т-1418, Нежинковичі, Самбір, Другобич Стрий. Завершили ремонтні роботи на ділянці від Дрогобича до межі Самбірського району. Наразі влаштували тріщина перериваючий шар асфальтобетонного дорожнього покриття, уклали щепенував мастичну асфальтобетонну суміш. В межах населених пунктів влаштували тротуари та зупинки громадського транспорту, провели заходи із безпеки дорожнього руху, нанесли розмітку та встановили Дорожні знаки. Загалом ремонтом охоплено майже 60 кілометрів автошляху та 14-18. Дорога має важливе соціальне значення для Львівщини, оскільки веде до майбутнього пункту пропуску Нежанковичі мальховіце на Чернігівщині споруджують прогонову будову мосту довжиною 270 метрів через річку Снов. Біля міста Сновськ на трасі Р83 капітально ремонтують міст через річку Снов, вже зведені проміжні та крайні опори з Ригелями. Це елементи прогонової будови штучної споруди. Міст через річку Снов поблизу Сновська, один з великих мостів Чернігівської області. Мосту 45 років, збудований у 1976 році. До капітального ремонту був аварійний виявлені руйнування бетонних частин мосту та тріщини на несучих конструкціях. І наостанок всіх закликаю підписатися на наш новий канал під назвою Населі та у місті про розвиток українських сіл та міст. Дивіться новий та дуже цікавий випуск, котрий у понеділок вийшов на каналі. Вам сподобається 100%. Посилання на канал написане у першому закріпленому коментарі під цим відео. Дякую всім за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати наш канал фінансово. Номер картки Приватбанку та посилання на наш Патреон написані під кожним відео. Ще раз хочу вам нагадати: наступний випуск буде на каналі у неділю ввечері. Бажаю всім всього найкращого. До наступного випуску!